Привіт, друзі! Сьогодні у фокусі мегалупа, яку я зробив із великої лінзи Френеля і сітки для барбекю. Візьмемо її на природу та перевіримо, чи можна нею розпалити вогонь або щось розплавити. Скажу чесно, буде чимало цікавих моментів. Отже, ось наша мегалупа. 30 см діаметру. Основою стала лінза Френеля, яку я замовив у китайців, та кругла сітка для барбекю. Я відрізав лишнє, і тепер сітка утримує все це на місці і робить так, щоб все виглядало серйозно. Що ж, перейдемо до справи. Спершу вечірній ліс. Що ж ми побачимо через цю мегалупу? Все виглядає якимось великим і здається перевернутим догори ногами. Але виникає питання, чи вистачить нам вечірнього сонця, щоб щось запалити. Як бачимо, навіть осіннє вечірнє сонце з такою мегалупою легко і практично миттєво підпалює кору дерева. Одразу скажу, ні одне дерево не постраждало від цих вечірніх експериментів. Але ми переконалися, що така лупа навіть при вечірньому сонці краще за сірники. Настав час серйознішого випробування. Денне сонце і старий добрий ясиновий пеньок. Чи зможемо ми його запалити швидше, ніж це зробить старий мангал? І що ж, бачите, як швидко він підпалюється. Навіть осіннє денне сонце явно має велику силу. І я уявляю, що буде під спекотним літнім сонцем. Переходимо до бонусного раунду. Жалейна цукерка. Треба сказати, що я не очікував від неї такої стійкості. Тверде дерево загорається практично миттєво, а жалейна цукерка всього лише сплавилась. А тепер перевіримо пластикову кришку. Фактично секунда діла і маємо ідеальний отвір для коктейлю. Ну або для чогось іншого. Гума. Практично зразу димить і на перший погляд досить стійка. Але це тільки на перший погляд. З пінопластом та іншим пористим пластиком не гратимемося. Вони плавляться миттєво, але дим додає трохи драми. Ще одна демонстрація. Квітка чортополоху. Лякаюча краса, але через лінзу вона також перетворюється на маленьку пожежу. Що вже й говорити про ніжні квіти. Ось так. Мегалупа може палити, плавити та спопиляти. Це цілий науковий інструмент, здатний перетворювати сонячне світло на потужний спопиляючий промінь. Підписуйтесь, ставте лайк і напишіть, на що направити його наступного разу.